транспорту. Я звертаюсь до перевізників. Треба зупинитись, щоб потім можна було вільно їздити, щоб вам було за що годувати своїх дітей. Я звертаюсь до бізнесу, якого ще не знищив Янукович і його олігархи. Протримаємось декілька днів, а потім ви зможете розбудовувати вільно сильну Україну. Я звертаюсь до всіх сильних, мощних патріотів. Треба протриматись. Пропонують встановлювати намети на Майдані Незалежності, а також укріплюватись тими підручними засобами, які лишились від будівництва ялинки. В чат написали, що Положинський зупинив штурм Банкової з боку провокаторів Карчинського, але готують другу спробу штурму адміністрації. Тільки дисципліною, тільки організованістю. Заходьте паралельно на канал Аренець. Примірні люди. Вийшли сьогодні на вулиці. Я впевнений, що в них зв'язок налаштований, там же купа їхніх людей. Україні не буде нова українська демократична влада. Він теж лягає, товариство, на сьогоднішній день, на даний час, вже народ контролює будинок профспілок, а також Київську міську раду. Прохання до всіх киян, всіх, хто чує, підносьте туди їжу, підносьте туди теплі речі. Зараз там організовуються комендатури. Зараз буде організована вся революційна інфраструктура. Тут буде поставлено сцену, тут будуть намети. І, шановні друзі, сьогоднішній день не повинен бути в ейфорії. Попереду важка робота, попереду не один день, а можливо навіть тиждень напруженої боротьби. Товариство, тепер на ці дні у студентів нема навчання, у робітників нема роботи. У підприємців немає їхніх підприємств. Сьогодні ми не повинні займатися роботою чи навчанням. Сьогодні у нас одна робота. Це Україна. Це наша держава. Тому загальнонаціональний страйк. Тому всі сюди. Тут можна все організувати. Тут можна буде обігрітися. Тут можна буде поїсти. Тут можна буде відпочити. Але, шановні друзі, ще раз скажу, ми не повинні відступати. Завтра ми покажемо ще більшу чисельність.
Завтра ми заблокуємо весь Київ. Завтра всі будуть стояти на вухах. І ми будемо йти крок за кроком до повної ліквідації цього режиму. Валіть Бориспіль, поки ми не закрили аеропорти. Валіть звідси, валіть з України. Пішли геть вирубки. Бо потім ми закриємо аеропорти. Бо потім ми їх закриємо. Тому чуйте, валіть з України вирубки. Так, атакують адміністрацію. Ну так я ж кажу. Слава Україні! Слава! Шановні друзі, справді тільки що Андрій казав, хай дарують нам, звичайно, кияни автомобілісти за певні незручності, які будуть в ці дні. Але така ситуація в країні, що ми не можемо зараз думати про це. Ми просимо автомобілістів, ми просимо деякі машини блокувати по кільцю весь центр Києва. Тут не буде руху автомобілів з завтрашнього дня, верніше, з теперішньої хвилини. Ви підтримуєте це? Покажіть. Де проєктор? У нас в машині. Вибачте, звичайно. Я думаю, що це буде зведення на наших каналах автомобілів. Я думаю, що 5-й ділянь, 24-й, поясни ситуацію. Коли приїжджали там вище, ще хтось робили таку ситуацію в Києві. У нас зараз не просто візит когось важливих гостей. У нас не просто візит. У нас повстання великого українського народу. Ще одні організаційні речі нам скаже Олександр Данилюк. Взагалі взяли контакти, поставили би там компанд. Дорогі друзі, коли 12 листопада, півмісяця тому, ми віднесли в КНДА заявку на безстрокову акцію, на якій ми оголосили, що відбудеться історична реставрація подій Помаранчевої революції, вони сміялися над нами. Сьогодні їм не до сміху. Сьогодні, буквально 40 хвилин тому, наші хлопці і хлопці зі свободи взяли Київраду. І тепер це наша Київрада. І тепер Попову ми радимо дійсно їхати в Бориспіль. Тому що в тому числі і на його кагебістських музиках краплі крові наших дітей. Друзі, я не хочу говорити багато, тут є кому виступати. Є декілька простих організаційних моментів. Я хочу попросити активістів та симпатиків спільної справи, які зараз не задіяні в організаційній роботі, підходьте, будь ласка, в Київраду до коменданта Гурєєва. Записуйтесь на оборону приміщення. Там буде тимчасовий штаб. Потім ми перенесемо його на Банкову. Так? Дякую щиро. І одна настанова, друзі. В 2004 році ми повелися на певні нафтоліберальні заяви про те, що треба всім це пробачити. Ні! Жодних пробачень! Жодних амністій! Жодних амністій! Рецидивістам! Жодних амністій! Рецидивістам! Жодних амністій! Рецидивістам! Жодних амністій! Слава Україні! Дякую! Шановні друзі, я не знаю, може вже трішки на цей бік посвертатися. Я тільки... Шановні друзі! Даруйте якось технічно, що цей бік, бо насправді ситуація така, що туди аж до пагорбів людей. Хоча ми розуміємо, що тут не менше, але так вийшло. Ну, ви розумієте, що і туди не видно, де люди, де наша хода, як кажуть, закінчується. І туди до Бесарабки. Тому тут вийшов символічний хрест. Хрест національного порятунку. На цьому місці, до речі, тут де ви є, я думаю, має бути велика революційна сцена. Шановне товариство!
Ми казали, що сьогодні тут спільно всі. Тут студенти, громадські діячі, митці, політики. Це дуже важливо. Зараз біля мене кандидатка, але мужна дівчина, письменниця Ірина Карпа. Слава Україні! Слава! Народи мій! Досі ще ми торпідимо, щоб ото гівно називало себе нашою владою. Чи можемо ми допустити, щоб потенційні вбивці наших дітей керували такими людьми, як ми? Ні! Кожен раз, коли ми виходимо на Майдан, ми робимо ще один крок у бік Європи. Українські народи є сильнішим, сильнішим стає громадянське. Ми обвалилися. А ні, не обвалилися. Все, є. Дуже рідко дається такий другий шанс після 2004 року, що знову Дух Святий зійшов на наші землі. І цього разу ми цей шанс так просто не упустимо, правда чи ні? Ми підемо до кінця. Виходьте на вулиці всі. Викорініть з себе раба. Ті, хто лишилися вдома, біля телевізора і на диванах, виходьте, приєднуйтеся, інакше завтра в нас не буде. Виходьте на вулицю, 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 виходьте на вулицю. Чи знаємо ми, що поки ми тут відгулимо, ООШ збирається до Москви домовлятися про нове стратегічне партнерство. Я закликаю всіх бойкотувати російську продукцію. Ось, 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 дивись, дивись, дивись. Це він транслює, що там відбувається. Там десь метрів 5 було між мінтами. Чого Європа так добре живе? Думаєте, бо багато причин. У вас проєктор є тут якийсь? Багато, спайкують. Це вже удача, що? Це адміністрація. А, то у нас вже все. Тільки тихо, бо тут трансляція звідси йде. А зверху де? У вас мікрофон є? Пропустіть швидко. Чекай, то вже все воно, так? Зверху то немає? Ні, все добре. Пропустіть швидко. Я закликаю всіх не вийти на роботу, керівники малого, середнього бізнесу, відпустіть своїх підлеглих на вулицю. А центральний вхід, оце? Я знаю, там багато людей це зробили. Багато міст на Західній Україні, Раків та інші оголосили. Аня, воно далі, це фіхо, тут трансляція йде. Я закликаю міських голів приєднатися, визнати себе містами без режиму, тому що цей режим призначив себе сам, нелегітимно. Комісія в 10-му році. І ось тепер цей овоч фігує страху Путіну. Чи хочемо ми скласти йому компанію? Ось видно, що коїться там. Ми дивимося трансляцію Аренця на своєму моніторі і транслюємо те, що відбувається на Майдані. Зараз... Ну, я знаю, що ви вже маєте ці всі лінки, можете теж відкрити, там більш динамічно це все відбувається. А ми є? Є там, ми теж бачимо. Так, дивіться, цей урод призначив сам себе царем. Yeah. Ось, давайте вкинемо йому золотий медаль замість корони. Влада, це ми! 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 Ну, падає трансляція періодично. Влада, це ми! Влада, це ми! Влада, це ми! Влада, це ми! Ми віримо в себе! З нами сила! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Бачите, які у нас дівчата є? То що ми будемо? Програвати? У нас є і дівчата мужні! Звичайно! Що ті дівчата, яких тоді били так по голові кійками, це взагалі просто невислово. Але нас не зламати нашу велику жіночу природу, найкрасивішу, найпрекраснішу, не зламати. Разом з тим у нас
українські мужні чоловіки, ті, які вже і порох нюхали. Тут біля нас представник, який представляє афганців, ветеран афганської війни. Нам дуже важливо, щоб всі були разом. Сергій Куніцин. Там слухає, щось там відбулося. Шановний народ України. Я був депутатом України першого скликання. Я голосував за незалежність України. Я зараз депутат від удару. Стою квітром Микола Катеринчук. Вчора ми всім депутатів афганців, які зараз в парламенті, Томенко, Катеринчук, Вірний, Завзалюк, Андрієвський, ми звернулись до 100-тисячної армії ветеранів афганської війни України. Хлопці, вийдете і захистіть свій народ. Сьогодні з нами ветерани-десантники, з нами ніхто крім нас, мої бойові браття. Я хочу сказати тим, ви тут три ночі були, тим гоплінам в погонах, як і били дітей, наших дітей, що якщо вони ще раз піднімуть руку от на одного студента, на одну жінку, дитину, вони будуть мати справу з нами. Так! І ми з Миколою Катеринчуком сказали, що ми люди, які прийшли в війну, ми знаємо ціну крові, але ми не дамо свій народ втоптати в грязь. Я знаю і звертаюся, от стоїть міністр оборони Гриценко, я звертаюся до генералів армії української, звертаюся до спецпідрозділів, до СБУ, до Альфи, для тих, хто в міліції, не всі там подонки. Я до вас звертаюсь, офіцери, сержанти, солдати, ви приймали присягу на вірність народу, а не бандитам. Зробіть свій вибір в пользу народу України, а ми у вас сюди прийдемо, станемо по всій Україні і будемо з вами. Слава Україні! Дякуємо за підтримку! Оце, власне, пан Куніцин якраз згадував зараз декількох Миколу Катеринчука. Він також тут разом з нами. Просимо, Микола Катеринчук! Добрий вечір, український народ! Вільний європейський народ! Так чи ні? У мене є одна проблема. Я зараз маю вам зачитати резолюцію, яку вчора прийняв з'їзд Альянсу лібералів і демократів. Але я не буду цього робити, тому що, по-перше, вона написана дипломатичною європейською політичною мовою. Я скажу тільки одне, що рух в напрямку застосування танців до Януковича і всієї банди розпочатий! Друге! Підніміть руку! Хто тут є романтиками? Є романтики? Берем. Чекай, ми все. Я прошу тих, хто підняв руку. Послухайте мене. Тому що ми зараз робимо. Зараз ми переміщаємося на автомобіль. Трошки вище піднімемося, буде краще видно все, що відбувається. Не для того, щоб почути, як ми разом з вами любимо Україну. Ви прийшли сюди почути, як нам діяти спільно, щоб перемогти цю банду, так? І якщо ми будемо спільно діяти, довіряти одне одному, підтримати одне одного, то у нас це вийде. Якщо завтра на роботу, якщо треба тих дітей, якщо ви не можете, бо ви женіть роботи. Шановні, чи є у вас ще 10 років життя для тих поганих людей, я так назову? Є чи ні? У нас більше нема не хвилини для них, тому що коли ми працюємо, ми сплачуємо податки для сім'ї. Навіщо це робити? Тому страйк! Дотискуємо до кінця! І сьогодні я хотів би, щоб вночі тут було... Зараз ми камеру трошки вище піднімемо, буде краще видно. Це дуже важливо, тому що та міліція, яка била і вбивала наших дітей,
працювало тільки тому так, що нас там було. Недостатньо, щоб чинити опір. Сьогоднішні хвилини. Афганці, які тут є. Чоловіки, які тут є. Ми всі відповідальні за життя і здоров'я кожної дитини, яка живе тут і приходить сюди. Кожної людини, кожної жінки. Так? Я тримаю. І якщо ви побачите, якщо рука мента тільки замахнулася на дитину, на людину, яка вільно прийшла сюди відстоювати свою правду, ви маєте відривати ті руки. Так? Я вірю в вас! Вірю в нашу спільну справу! І я знаю, що ми переможемо! Слава вам! І Україна – це Європа! Україна – це Україна! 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 Дякуємо! Шановні друзі, тут поруч нас є і Анатолій Гриценко. Просимо слово. Вітаю, Київський Майдан. Доброго вечора. Янукович перейшов межу людяності. Згадайте, як цинічно він аплодував на всіх каналах і вітав Європейський Майдан. Згадайте, як його кум, генеральний прокурор Пшонка, публічно пообіцяв, що не буде жодних силових дій проти тих, хто вийшов з мирної акції. Не забули? І тепер ми знаємо, як вони застосували тих беркутівців і всі інші ті підрозділи з вірячими назвами, які ми кидали отут, били жінок, дітей, не дивилися, депутат, не депутат, який вік. Вони перейшли межу. Але Україна – це не Білорусь і не Росія. Зараз міліція поховалася. Вона не втручається. Тому що вона бачить, коли стоїть півмільйона, тоді все страшно, бо їх рознесуть. Але вона завмерла тільки на певний час. Я скільки був з людьми в сітті, і кожен питає, чи можемо ми змінити цю владу? Можемо. Що для цього треба? Я їм казав і повторюю зараз. 300 тисяч людей, громадян, на вулиці, а зараз нас більше. І мінімум 100 тисяч вночі, щоб ніякий беркут даже носа свого не сунув. Бо коли залишилося 300, а всі пішли, от тоді знесуть. 5 тисяч можуть спробувати. 100 тисяч ніхто не підійде. Тільки тоді ми сила. Як офіцер, як полковник, як міністр оборони минулому, я звертаюся зараз до офіцерів. До офіцерів в Збройних силах, до офіцерів міліції, в СБУ, Службі зовнішньої розвідки, в інших силових структурах. Згадайте, що означає слово офіцер. Це насамперед честь, гідність, відповідальність за свої дії. Офіцери в армії пам'ятають, що Гриценко їхній міністр не крав і не брав хабарів. Я дуже багатьох зустрічав з вас тут. Ви не в формі, але ви з нами. Щоб ми всі знали, в українській армії, в резерві понад 600 тисяч офіцерів. Я до вас звертаюся. Ви всі громадяни, допоможіть своїй країні, своїм громадянам, щоб ніякі беркути, альфи, кобри і інші звірі їх не чіпали. Будьте тут зараз. Я звертаюся до понад 100 тисяч офіцерів, які служать зараз. Прочитайте ще раз статут. Прочитайте ще раз закони і Конституцію. Вам дано право не виконувати завідомо злочинний наказ. Наказ штурмувати мирних людей, які вийшли захищати себе, свій європейський вибір, це завідомо злочинний наказ. Вимагайте тільки в письмовій формі. Ніхто вам його не підпише. Тому що знає, що потім піднімуть на йолку. Люди в формі і люди
люди, які були в формі, які мають честь і гідність, повинні захистити своїх людей, своїх громадян. Тому що сюди вийшли, не тільки ти голосували за помаранчеви, сюди вийшли ті, які не голосували взагалі, і навіть ті, хто голосував за партію регіонів. І вони також хочуть, щоб їхні діти, студенти могли відстоювати свої права, і ніхто потім не викидав їх за руки, за ноги і не бив. Ми не дозволимо, щоб влада діяла так, як вона діяла четвертій ранку минулої ночі проти своїх громадян. І ми не дозволимо, щоб вони вкрали у нас європейський вибір. Саме тому налаштуйтеся на серйозну підтримку Майдану. Ми не можемо постояти і піти. Можемо піти тільки передягтися, взяти з собою їжу, теплого чаю і прийти знову сюди. І ще привезти з собою друга сусіда. І сказати силові донці, хто в університеті маєш бути тут, потім повчися. Оце більше знання, більше виховання, ніж ті лекції, які зараз читають. І ми шануємо тих ректорів, і Києво-Могилянки, і Київського політеха, і багатьох університетів по нашій країні, які тут, або які дозволили своїм студентам, закликали їх. Вони молодці, це справжні громадяни. Ще раз повторюю, 100 тисяч людей вночі, 10 днів і влада піде сама. Без жодного пострілу, без жодного порушення закону, і міліція буде з народом. Слава Україні! Шановні друзі, зараз прохання, вірніше інформація для представників засобів масової інформації. О 16-й годині буде прес-конференція лідерів штабу національного порятунку. Тому, якщо вам треба там щось підписати, будь ласка, вже за цей будинку профспілок. Як ви розумієте, будинок профспілок – це один з тих центрів, які належать вже українському народу. Наступна ситуація. Шановні друзі, велике прохання, ви знаєте, тут то з одного кінця, то з іншого підбігає хтось. Скажи, там б'ють, там ще щось роблять. Почекайте. Зверталися до вас, шановні друзі. По-перше, в нас тут є люди відповідальні, до яких треба підійти, сказати інформацію. Але ми з бухти-барахти зараз не будемо когось щось, кудись нам невідомо куди направляти. Можливо, ви знаєте, ці цинічні пояснення пана Коряки і інших про те, що тут начебто була якась непокора, ще щось. Це провокації. Можливо, вони навмисне б'ють зараз вікна в Київській адміністрації, хочуть зараз провокувати ще більшу бійку, щоб туди пішли, а потім будуть казати, ну, звичайно, ви мали застосовувати силу. Ви бачите, як себе люди ведуть? Або ще, там є на Банковій, підірвали десь ворота. Ми не знаємо, хто це є. Команди ще не було. Каже, що це люди Корчинського. Тому, шановне товариство, давайте так, не зразу хтось комусь позвонив, скажіть, хай народ іде і рятує, почекайте. Ми знаємо, по периметру розставлені будуть спеціально наші люди, які будуть перевіряти інформацію, і тоді буде прийматися чітке рішення. Ми вже це проходили в 2004 році. Будь ласка, давайте не дезорієнтувати одне одного. Приймається? Шановні друзі, тут люди говорили, і від афганців говорили люди, і письменники. Ви знаєте, я пам'ятаю зараз ми з цього боку, що школу закінчував, але там на тому Майдані біля стели, на тому граніті, дійсно, починалася велика студентська хвиля. Зараз, саме зараз. В 2013-му, після цього побиття, і перед ним знову піднялися студенти. Студенти – це рушійна сила, на яку ми можемо покладатися, які можуть стояти і рушити гори, рушити несправедливість і карати злочинців. Пам'ятаєте буревні часи добре і В'ячеслав Кириленко, який був один з лідерів революції на граніті, студентської революції.
В'ячеслав Кириленко. Слава Україні! Слава! Студенти в 90-му два тижні тут були на цих холодних гранітних плитах. Пам'ятаєте, там ще Ленін був, гранітний такий, пам'ятаєте? Леніна вже знесли ми. Написали на ньому кат і знесли. Поки що тут, там лишився. Постав тут ще гірше Леніна. Янукович, от кого треба тепер зносити. І тому український народ сьогодні знову тут, на Майдані Незалежності, з тим, щоб відстояти свою правду. Уже 10 днів українці протестують по всій країні. І тепер вся країна їде сюди. А та, що не їде, з завтрашнього дня страйкує, так? Ми розпочали на цьому славному Майдані Незалежності. Потім була ще одна точка спротиву, Європейська площа. Потім було звіряче, криваве побиття не людьми, а якимись нелюдами, беззахисних молодих людей, які вчора зранку знайшли прихисток там, у Свято-Михайлівському монастирі, який там у нас за спинами, а дехто стоїть обличчям. Заповідник Софіївський, браму зачинили ті, хто там зараз керують. А Свято-Михайлівський відкрив браму тим, хто шукав прихистку від цього озвірілого беркуту і врятував цих людей. Ось де справжня українська церква! І ми відновили сили, перебинтували рани, зібрали всю свою злість політичну в одне місце тут, в нашому українському серці. І на тій Михайлівській площі вчора між Святою Софією і Святим Михайлівським Золотоверхим почали збиратися кияни, які подивилися на той вчорашній жах, на жах побиття безневинних, беззахисних дітей. І почали приходити на Михайлівську площу. Київ повстав, так? Київ тепер тут, так? І ми сьогодні зранку об'єднали всі наші лави і прийшли сюди знову на наш, а не бандитський Майдан Незалежності. Не кривава ялинка буде тут панувати, а наш синьо-жовтий національний прапор, який тепер стоїть над цією ялинкою, буде їм і йолка, буде їм і каток, і дуже скоро, так, українці? І хай та Межигірська банда знає, що ми стоїмо тут також і за те, щоб припинити знущання над українцями, щоб пенсіонер міг хоча б кінці звести, а не рахувати кожну гривню тільки на ліки і якусь недолугу їжу, бо всі гроші забирає та Межигірська банда. Мільярди там по тих кишенях, а українці на своїй землі бідують. Хіба це правда? Хіба це справедливо? Ні! Хіба може українець знайти правду в суді зараз? Сидить кожному суді якийсь падлюка Киреєв і судить за гроші проти людей, так? Хіба може українець знайти правду в якогось чинуші? Сидить мордоворот, посміхається пикою своєю, а людина гне шапку, стоїть по 3 години в черзі і не може знайти правду. Чи так? Та це що? Така Україна для українців? Це Україна для бандитів, які окупували нашу країну і хочуть назавжди своє ярмо накинути всім нам. Але ми цього їм не дозволимо, так?
і банді, яка засіла у Межигір'ї і поки що тут у деяких спорудах влади, скажемо чарівне, але тверде українське слово. Геть! Банду! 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 Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Дивіться, нас тут уже сотні тисяч! Хай знає і чує нас там у себе, у своєму тому палаці із золотими унітазами. І ще ми з вами повинні пам'ятати, що зараз там, на небесах, радіють цьому здвигові, радіють цьому українському зрушенні всі наші герої. Радіє Хмельницький, радіє Мазепа, радіє Петлюра. Радіє Бандера, Грушевський, Шухевич, радіє В'ячеслав Чорновіл, радіють сотні героїв. Бо їхня справа не вмерла і ніколи не вмре, а переможе, тому що Україна і ми, українці, вічні, ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо! Ми ще раз згадуємо, В'ячеслав, про наше студентське сподвижництво. Ми знаємо новітню історію, ми знаємо восьмиденну, дев'ятиденну, як кажуть, давнину, коли справді тут вийшли студенти. Разом з тим, ми вам приємно, що тут разом з ними, з нами і ті люди, які стояли на підвалинах української незалежності. Дмитро Павличко! Український народе! Я хочу тобі сказати, чому ми так страждаємо? Де поділися наші держави, які були створені нашими попередниками? Хто є нашим найбільшим ворогом? Ми самі! Я згадую, як ми проголошували на першій рухівській революції українську державність, як ми, рухівці, збиралися і кликали, і ми поділилися, наш рух розпався. Ми пішли на перших президентських виборах не один, а чотири, і всі чотири програли. Я пригадую, як було за Богдана Хмельницького. Це був єдиний гетьман, за якого ніхто не наважився піти проти гетьмана, бо він працював пером і шаблею. А наші гетьмани билися між собою, бився Пушкар проти Неговського, бився потім Петлюра із Винниченком, бився Бандера з Мельником. Ми завжди були вороги самі собі, і сьогодні я слухаю тут, закликають до єдності, священники закликають, та об'єднайтеся, отці святі, та вийдіть ви, греко-католики, і Київський патріархат і православний, вийдіть ви разом та відправте богослуження за нашу європейську революцію, щоб ми вас бачили разом. Та вийдіть ви, та зберіться ви націоналістичні партії, та скільки вас можна просити, та ви ж усі націоналісти, але ви всі окремо. Та ми об'єднаємо наших найдорожчих лідерів, яких я тут сьогодні слухав.
Я знаю, їх є три. І що зараз на них наспрямує наш ворог? Роз'єднати. Не дай Боже, я звертаюся, бо я найбільше боюся, бо я це вже все пережив. Я бачив, як на помаранчевій революції стояла Юля і Віктор, і як вони говорили. І мені страшно подумати, як вони потім розійшлися. Не маєте ви право, Тяганебок, Кличко, Яценюк, думайте, пам'ятайте, що ви не королі, ви є з одної руки пальцями. Тримайте.